Тема сьогодні мінімальний та редуковані базисні дивіться. Прийняття мінімального базису Грюбнера, полінаміального ідеалу, навіть це було функції, вже введено. Я його нагадаю. Тобто множина, або точніше система функцій. Да? Значить, система функцій була. Що належить ідеалу і. Значить, називається мінімальним базисом. Називається мінімальним базисом. Відомо ідеалом. Якщо старший, по-моєму, старший член функції цієї системи попарно не ділить один одний. Так? Якщо старший моном вже і не ділить. Прошу побачити. Чи вони є попарно різними? Ні. Не ділиться. Не ділиться. Якщо старші члени функції цієї системи, що утворюють базис Грюбнера ідеалу, і не ділить один одний. Значить, якщо оця система називається редукованим базисом ідеалу і якщо кожен член, да, кожного полінома, кожної функції, да, не ділить старший, не ділиться на старший член кожної іншої. Да. Якщо кожен моном полінома старші члени, да, не ділять один да, цих полінометів. Це мінімальний базис. Да. Якщо значить, кожен член, да, не ділить старшого члена жодного іншого, да, то це редукований базис. Редукований. Тільки треба зараз, щоб значить, не тілячи, не тілячи. Зараз я скажу, побачення. Побачення.
не ділиться. Не ділиться. Ну, ось, значить, мінімальні бази зроблена, ідеалу, він не визначений однозначно. Але що однозначно визначається, так це набір старших членів поліномів, які входять до такого базису. Тобто, в принципі, опис мінімальних базисів або критерії мінімальності там можна сформулювати таким чином. Значить, нехай, значить, і ідеал трапиться в будівах функцій. Так. І, значить, G1, GM, будь-які бази зроблені. Будь-які бази зроблені, ідеал і. Старші члени та оцих полінових можуть бути збудовані так, що існує старший член одного, який ділить старший член іншого. Так? У цьому випадку цей поліном, старший член якого ділиться так, на старший член іншого, можна виключити так, з цієї системи, і вона залишиться при цьому знову базисом Крюгера. Тобто виключаючи з системи G1 і так далі, GM, усі GI деяких існує жив, да? Чи відрізняється і таке, що старший член ЖЖ ділить, так? Старший член ЖІ. Отримаємо мінімальний базис зробленого ідеалу. То, що отримана система поліномів буду базисом Гровнера, вона випливає з правила і побудови. Базис Крюгера як визначається? Старший член кожного елемента ідеалу, так, кожного поліному, що належить цьому ідеалу, ділиться принаймні на один зі старших членів всіх полінових. Ну, якщо він ділиться на деякий, а той, в свою чергу, ділиться на інший, на старший член іншого, то можна залишити старший член іншого, на який ділиться старший член заданого. А цей заданий виключити з системи, так, не порушивши умови, яка полягає в тому, що задана система є базисом Крюгера. Значить, при цьому, значить, множина, двійкових векторів, отака множина, усіх двійкових векторів. Альфа СВН таких, що існує і від одиниці до М. Да? Таке, що значить, старший член вже її ділить від степені альфа. Да? Множина усіх старших членів. Да? Полінумів, які входять до нашого ідеалу. Множина усіх старших членів полінумів, що належать ідеалу І. Є монотонним класом. Ну, в тому сенсі, що якщо, ну давайте я вже позначимо M, да? M від I. У тому сенсі, що якщо, значить, бета належить
бути і, да? А альфа є більше або зарівнює, так? Для будь-яких двійкових факторів альфа так. Більше або дорівнює у сенсі часткового впорядкування, по координатному, так? То звідси випливає, що альфа теж належить. Монотонність. Двійкових факторів визначається таким чином. Так? Тобто певна множина, що складається з двійкових факторів, є монотонний клас, якщо вона містить кожен вектор, так, який більше або дорівнює вектору, що їй належить. Так? Поряд з кожним вектором вона містить і усі ті, що його покривають. Так? Що покривають. Так ось, значить, набір старших членів. Набір старших членів поліномів, які утворюють мінімальні бази зробленні, базис монотонного класу – це сукупність його мінімальних елементів. Мається на увазі, да, відносно мінімальних. Відносно впорядкування майша потерівні часткового, да? Часткового. Тобто мінімальні елементи будь-якої частково впорядкованої машини, да? От основні поняття стосовно частково впорядкованих машин вам повинні бути знайомі. Да? Я виходжу з цього. Значить, монотонний клас – це така фактично частково впорядкована машина, яка містить з кожним елементом будь-який, що є більше, дорівнює дані, да? Даному елементу. Да? Значить, мінімальний елемент частково впорядкований можна, це такий, да, що будь-який елемент, який є менше заданого, да, вже не належить цій множині. Тобто нема таких, що і менше, да, заданого. Це мінімальний. Ну, виходячи з цього загального значення, мінімальний базис монотонного класу. Це просто сукупність мінімальних елементів даного класу. Так от, цей базис класу, да, M від I, який залежить від ідеалу I. Сукупність усіх мінімальних елементів, да, серед тих факторів, які можуть бути старшими членами серед тих монолітів, відповідають степеням А, що можуть бути старшими членами елементів ідеалу І. Так, базису монотонного класу, да, і є набіром старших членів мінімальну базису природного рейтингу. Зрозуміло? Ну, то якщо ви берете будь-яку, ну, що таке фактично, там, набір старших членів поліномів, які належать ідеалу. Це набір двійкових векторів. Да? Вони частково впорядковані всі ці векторі. Да? Ці старші члени полінові, що входять до ідеалу І, належать, вони частково впорядковані. Берете такі серед них, да? Менше яких вже нема у цій множині. Да? У цьому наборі. Менше яких вже нема. От їх залишаєте, а усі інші будуть більше удорівнювати
вибраним вами. І оці, що вибрані, утворюють базис класу. І фактично будь-який мінімальний базис Льовнера, яким би він не був, старші члени мономіфів, старші члени полінометів, які входять на базис, визначаються однозначно самим ідеалом.